справ загрожує жінці за порушення на кордоні. Хто став новим гендиректором шахти Львівщини та як вберегти шкіру від палючого сонця? Про це не тільки почуєте вже за мить. Війна у стінах стоматології. Медики не пускають на робоче місце новопризначеного головного лікаря. Утилізація пластику. Як виглядає місце, де збирають і переробляють тонни пластмаси. Великогабаритні автівки в спеку не поїдуть. На Львівщині оголосили тепловий режим. Масштабне виробництво фальсифікованого алкоголю. Затримали львів'ян, які виготовляли шмурдяк. Фальсифікат виготовляли на кількох закритих міні-заводах, розповсюджували спиртне на територіях прикордонних районів усього західного регіону держави. Про масштаби нелегального бізнесу – далі в сюжеті. Припинено діяльність підпільного цеху по виготовленню фальсифікованої горілчаної продукції та мар акцизного податку. В ході обшуку встановлено понад 1000 ящиків готової продукції різних торгових марок. Силовики різних структур провели одночасно 52 обшуки не тільки на Львівщині, а у ще трьох областях України. Продукцію реалізовували великими партіями на територіях прикордонних районів усього західного регіону держави. Правоохоронці встановили канали збуту шмурдяку, знайшли кілька перевалочних пунктів та міні-фабрики, де виробляли алкоголь. Вони працювали у закритому режимі, знаходилось там понад 30 осіб, які заступали на зміну вахтовим методом, і за добу вони могли виготовляти до 40 тисяч пляшок такої фальсифікованої алкогольної продукції. 2,5 мільйони гривень готівкою, понад 80 тонн спирту, 90 тисяч пляшок алкоголю, майже півсотні пачок сигарет без акцизки з ознаками підробки, понад мільйон етикеток відомих брендів та підроблених акцизних марок, автомобілі, вантажний транспорт, обладнання для незаконного виробництва фальсифікату та поліграфічне устаткування. Усе це вилучили із підпільних гуралень. На одній із баз правоохоронці також знайшли різну зброю та набої до неї. Вартість вилученої алкогольної продукції – майже 30 мільйонів гривень. Організували незаконну діяльність двоє братів зі Львова. Це придбання та зберігання з метою використання при продажу товарів, підроблених марок акцизного збору, вчинених з попередньою змовою групою осіб. Покарання передбачено цією статтею до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Крім того, чотирьом особам, у тому числі організаторам, доведеться сплатити до 170 тисяч гривень штрафу за виготовлення алкогольних напоїв шляхом відкриття підпільних цехів. Богдана Струк, «Правда тут». За кордон під чужим іменем у пункті пропуску «Краківець» мешканка Тернопільщини намагалась перетнути держкордон за документами матері. У паспорті зазначалося, що жінці 72 роки. Однак зовнішньо вона виглядала молодшою та риси обличчя трохи різнилися. Справжню дату народження порушниці видало її посвідчення водія. Тепер їй загрожує штраф до 34 тисяч гривень або ж адміністративний арешт на строк до 15 діб. Війна в стінах стоматології. Лікарі 3-ї комунальної стоматологічної поліклініки влаштували справжній пікет. Медики не пускають на робоче місце новоспеченого головного лікаря, бо його привели саме міські чиновники. За словами медиків, керувати установою мають люди з їхнього колективу, оскільки ще триває судова тяганина щодо запропонованої мерією реформи комунальної стоматології Львова. Змінилося керівництво і розпочалися стоматологічні баталії. На своє робоче місце не може потрапити новоспечений головний лікар 3-ї комунальної стоматологічної поліклініки. Адже працівники тієї ж установи влаштували проти нього акцію протесту. Їм обіцяли, що керувати закладом буде людина з робочого колективу. Та замість цього на посаду головного лікаря міськрада призначила свою людину. Тепер же медики бояться, що їх усіх звільнять. У нас є свої кандидати на керівників, абсолютно нормальні, адекватні люди. Для чого нам присилати зятя головного лікаря 1-ї стоматполіклініки Петльованого, який вже розвалив всю роботу, знищив. 83 людини в 1-й стоматполіклініці є на вулиці. Усе почалося із рішення видозмінити стоматологію у Львові. Реформування полягає у перетворенні комунальних стоматполіклінік у неприбуткові ЛКП, де лікарі мають право офіційно встановити плату за свої послуги та таким чином заробляти собі на зарплату та утримання закладів. Водночас депутати передбачили відшкодування надання безоплатної стоматологічної допомоги пільговим категоріям львів'ян. По якій тарифній сітці рахується зарплата лікаря 2000 гривень? Ну, зараз там піднялось, так? Але це що, оплата праці? А вони вирішили взагалі скинути з бюджету ці установи, викинути людей на вулиці і залишити громадян, ну, всіх Львова, без соціальної стоматології.
А от новоспечений головний лікар відповісти на те, що робитиме у подальшому, не може. Каже, перш за все, треба потрапити на робоче місце та ретельніше ознайомитися зі структурою роботи. Однак запевнив, що виганяти з роботи нікого не збирається. Ніхто установу не зможе закрити. Це неможливо. Це і комунальна установа, це і медична комунальна установа, яка має функціонувати, яка має далі надавати послуги. Щодо дальших дій, мені треба перше попасти на робоче місце, щоб я міг щось далі робити. Начальник управління охорони здоров'я переконаний, акції протесту не виправдані. Мовляв, призначив Юрія Павлєва, бо не побачив серед робочого колективу 3-ї стоматполіклініки великодосвідченої людини. Тож тепер проблему із недопуском новоспеченого головного лікаря до роботи вирішуватимуть жорстко. Ми головний лікар вчора, я сьогодні готую звернення в правоохоронні органи з тим, щоб було відкрите кримінальне провадження проти тих осіб, які перешкоджають діяльності посадової особи, якій Львівська міська рада делегувала певні повноваження. Медики ж 3-ї комунальної стоматологічної поліклініки в благі наміри нового керівництва не вірять, тому пообіцяли, боротимуться за лікарню до останнього. Наталя Галецька, Валерія Паненко, Григорій Сюськін. Правда тут. У «Львіввугілля» новий керівник. Міненерговугілля оголосила конкурс на заміщення посади керівника держпідприємства ще в січні минулого року. Проте нового директора призначили лише тепер. Зокрема, через закінчення контракту з попереднім керівником. Новим виконувачем обов'язків генерального директора «Львіввугілля» став технічний директор, перший заступник керівника підприємства Олег Акімов. Утилізація пластику. Щороку одна людина використовує майже 100 кілограмів пластику. Втім, українці не завжди утилізовують його, як годиться, викидають зі звичайним сміттям або ж взагалі де заманеться. То у Львові є місце, де збирають і переробляють тонни пластику. Як виглядає фабрика зсередини, побачите вже за мить. У спеку плюс 30 тут сморід, який камера, на щастя, передати не може. Та попри неприємний запах, тут займаються благим ділом. Це львівська фабрика з переробки ПЕТ-відходів. Щомісячно сюди привозять від 50 до 100 тонн пластикових відходів, після чого тара йде на конвейери, де на неї чекає наступний етап. Така кількість пластикових відходів накопичується через спеку, адже в літню пору люди п'ють воду буквально відрами. Крім того, на це підприємство привозять пластикові відходи не тільки зі Львова та області, а ледь не зі всієї Західної України. Наша організація переробляє ПЕТ в першу чергу. А вже інші матеріали, це йде як похідна, і ми її вже там або переробляємо, або відсортовуємо. Іноді викидаємо, воно таке, що нікуди не йде. Самі мінімізуємо, тікуємо і викидаємо на сміття. Ось таким конвеєром тара піднімається до наступного цеху. А ось тут працівники фабрики сортують сміття за кольором. Цю роботу виконують виключно вручну. У кожної людини є, до прикладу, 1-2 кольори. На лінії стоять від 10 до 20 робітників, і кожен викидає пляшки свого кольору в ящики. Потім їх забирають і формують з них однокольорові куби. Звідси пластик виходить уже у спресованому вигляді. Після сортування пляшка в тюках попадає в цех переробки, де переробляється на пластівці. Тобто вона там сортується додатково, знімається етикетка, корок, дробиться, миється кілька разів в хімікатах, кілька разів відбувається полоскання, підсушується. Завершальним етапом є подрібнення ПЕТ-пляшок на ось такі гранули. На сьогоднішній день такий процес є невід'ємною частиною цивілізованого суспільства. В Україні ж ситуація з сортуванням та утилізацією твердих побутових відходів є трагічною, адже 95% сміття не переробляють, а просто скидають на полігонах. Та якщо харчові відходи перегнивають в середньому за кілька тижнів, то аби розклався пластик, потрібно півтисячоліття. Львів'яни ж охоче сортують сміття. Та от відповідних контейнерів для ПЕТ-пляшок у місті не так вже й багато. Багато львів'ян і взагалі нормально реагували на ситуацію, яка була раніше. З розумінням ставилися до всього, що відбувалося. І зараз, коли побачили сітки для пластику, їм не треба говорити, йди і кидай пластик в сітку. Люди самі це розуміють. І вони розуміють, що це буде зменшувати навантаження на ті основні контейнери, тому що буде великий об'єм, буде забиратися безкоштовно. Та окрім відсіювання пластикових відходів, львів'ян також просять скручувати їх, щоб зменшити об'єм. Адже тоді перевізник за один раз може забрати набагато більшу кількість ПЕТ-пляшок. Андрій Дідводюк, Григорій Сюськін. Правда тут.
Стихійні ринки впорядкують. Муніципальна дружина Львова планує для вуличних торговців виділити окремі території. А все тому, що на ринках місць їм не вистачає. Щодня на тротуарах працюють майже 500 торговців із різних районів області. Такий досвід вже впровадили в Любліні. Там продавці просто неба працюють у спеціально відведених місцях і лише в певні дні та години. Продавати з підлоги торговці городиною з ближніх районів щодня пропонують містянам домашні овочі та фрукти просто на тротуарі. Ціни дешевші, але й якість обслуговування не найкраща. Адже платити за спеціально відведені місця на ринку такі торговці не хочуть, а безкоштовних прилавків для них ще не створили. Михайло тричі на тиждень приїжджає до Львова з Миколаївського району, аби продавати городину. Торгувати безпосередньо на базарі не хоче, тож готовий терпіти муніципалів, які постійно проганяють його з вулиці. Тут через 5 хвилин прийдуть і звідти гонять, розумієте? Навіть не дадуть продати. Гонять в базар. І на базарі немає як продати. Да. Решта ж вуличних торговців запевняють, якби був столик для продажу, зручніше стало б як і самим продавцям, так і покупцям. Зручніше за столом, щоб не згинатися весь час було, ще щоб лавочка була, щоб можна було сісти. Не зробити якусь площу, щоб люди могли там піти і продавати. Львів'яни ж залюбки скуповуються у тротуарних торговців. До прикладу, Марія на ринку городину не купляє, адже за її словами там ціни кусаються. Проте запевняє, із городиною, що продають біля дороги, треба бути обережними. Повинно бути спеціальні місця, відведені для такої продажі, і щоб то було якось удосконалено, так щоб людина могла собі приїхати, заплатити, принаймні, то торговий, і стояти, і продавати. Ну, то є жахіття, розумієте, то таке немислиме. Тим більше маса транспорту їздить, транспорт, вихлопні гази. Тому ЛКП «Муніципальна дружина» закликає створити комунальний базар. Такий досвід боротьби зі стихійними ринками перейняли у поляків. У сусідній країні вуличні бізнесмени торгують продуктами лише по вівторках та четвергах з 9 ранку і до 9 вечора. За оренду це не оплачується, якраз тому і називається, що це комунальні ринки. І Страж міська слідкує за тим, щоб продукцію продавали відповідно суто селяни, тобто ті виробники, які її зробили. Відповідно, служба, яка займається контролем якості, вони знають, що не треба їх десь шукати. У Львові ж із часом ще не визначилися. Проте точки для таких торговців обіцяють створити неподалік місць, де вони зараз працюють. Наталя Галецька, Валерія Паненко, Тарас Філь, Григорій Сюськін. Правда тут. Товстенькі автівки в спеку не поїдуть. Поліцейські на Львівщині оголосили тепловий режим. Через це усі вантажівки вагою понад 24 тонни повинні перечекати жору на відстійних станціях. За недотримання правил поводження на автошляхах шоферів штрафуватимуть. Таку спеку перед своєю мандрівкою повинна зважитись кожна вантажівка. Причина проста – великогабаритний транспорт вагою понад 24 тонни руйнує асфальтоване покриття доріг. Розпочато масштабний ремонт доріг, де вже проведено ремонт багатьох кілометрів доріг. На сьогодні основною задачею нашою є збереження цих автомобільних доріг, особливо в спекотний період. А поки ми спілкувались із чиновниками, на вагах вже впіймали перевантажених водіїв. А це порушення правил дорожнього руху. Ну, ця машина от має 27 тонн. Це на границі, так, але теж він може рухатись, але він повинен стати на відстой. Поліцейські одразу ж виписали горе-водіям штрафи та відправили на тимчасову стоянку. Самі ж водії цим не задоволені. Тепер стану, зараз, може, якщо, дай Бог, задрімаю, та, щоб солярку хоч ніхто не злив, чи щось не повредили. Ну, де стати? Їм треба спочатку питання задати, щоб вони оборудували ці відстойники перед тим, що ці ваги ставити. А в нас є відстойники? Поліцейські кажуть, що десь мають бути. Поліцейські? Нехай поліцейський мені покаже пальцем, де він. Бо я знаю, що в нас є заправка, відстойників в нас немає. А заправка – це не відстойник. Та все ж за порушення хлопці обійшли з малим штрафом – всього 255 гривень. Та є водії, котрим не так пощастило. Вчора 70 оштрафованих. На яку це суму? Від поліції – де 14 тисяч. Ваговики, якщо складають свої, в них там кілометри і вага – сума в євро. У службі автомобільних доріг кажуть, такі заходи дуже необхідні, адже кожного року збитки від вантажівок сягають декількох мільйонів гривень.
Є загроза від того, що вони їдуть перевантажені і в неспеку, і в такі нормальні погожі дні. Перш за все, при піднятті температури асфальтне покриття стає пластичним, і внаслідок того, що автомобіль перевантажений, він деформує покриття. Тепловий режим продовжить до того часу, поки температура повітря не перевищуватиме 28 градусів вище нуля. Василь Гуч, Юрій Кісь, «Правда тут». Активісти врятували клишоногого у Івано-Франковому в тісній клітці під палючим сонцем. Протягом кількох годин тримали ведмедя. Невайдужі викликали поліцію, побоюючись, дика тварина в таких умовах не проживає кількох годин. Поліціянти разом з екологами забрали ведмедицю з пересувного цирку та доставили бурмила у ведмежий притулок до Мажир. Є підозри, що звірина може бути незаконно набутою, оскільки правоохоронцям показали паспорт, в якому зазначено, що ця ведмедиця є самцем. Амбіційна молодь, львівські студенти запустили соціальний проект. Активісти відкрили заклад зі здоровою їжею, де можна не лише похарчуватися, а організувати дозвілля. Окрім того, відвідувачі можуть приносити сюди вже непотрібні речі на продаж. На виручені кошти засновники організують соціальні проекти для молоді. Сміливість створювати нове. Молоді львів'яни відкрили у місті незвичайний заклад – кафе та одночасно благодійний магазин одягу. Студенти майже рік прожили в Америці. Відтак вирішили і в Україні запровадити щось незвичне. Сюди люди можуть приносити речі, які вже не хочуть носити. Пізніше їх продають, а на вилучені кошти засновники проекту реалізовуватимуть соціальні ідеї. В Америці всі секонд-хенди працюють за системою того, що люди жертвують одяг, а потім певні організації продають і від цього виграють всі, тому що більшість грошей йде на локальні якісь проекти чи організації, підтримуються якісь ініціативи. І ми вирішили, чому би нам не зробити те саме тільки тут. Роман та Юліана облаштували все власними зусиллями. Щотижня тут організовують розмовний клуб англійської мови та збирають охочих на покази фільмів та літературні читання. У закладі немає алкоголю, тут цінують живе спілкування. Все, що ти тут робиш, воно має дуже великий зміст. І коли приходять люди, і ви спілкуєтесь, і їм тут подобається, і вони щасливі, то, не знаю, всі ті багато місяців роботи тут, вони всі окуповуються в сторицю. Тому я ні разу не пошкодувала, що ми відкрили це місце. Мені завжди хотілося взяти участь в чомусь особливому. Заклад розташований між двома найбільшими університетами міста, тож спудеї вже облюбували цей куточок. Меню молодь теж удосконалює власними зусиллями. Намагалися зробити його простим і водночас корисним. Хоча адміністратор вже має попередній досвід роботи, наголошує, тут не так, як усюди. Це робота для душі. Тут багато можливостей для розвитку. Також можна запропонувати свої проекти, чому я дуже була рада, тому що дуже люблю літературні вечори і сама була б не проти їх організувати. У цьому дружньому колективі людей, які розвивають соціальний проект, бракує хіба що кухаря, адже зараз у кафе готують все самотужки. Валерія Паненко, Юрій Кісь, «Правда тут». Рок від британських бабусь у церкві. До Львова завітав один із найвідоміших рок-хорів світу. Участь в ньому беруть переважно люди пенсійного віку. Виконавці прибули до України, аби підтримати воїнів антитерористичної операції. Як відреагували львів'яни на виконання сучасних рок-хітів у гарнізонному храмі, знає Василь Гуч. Ось таке неповторне звучання передають енергійні бабусі із Британії. Рок-Квайє – це найбільший хоровий колектив у Лондоні. Свого часу він нараховував 25 тисяч учасників по усій Великій Британії. До Львова ж приїхало 64 учасники на чолі із диригентом, яка родом із Тернополя, Христиною Дмитрик. Ми з нетерпінням цього очікували. По-перше, що я хотіла дуже показати їм Україну, по-друге, вони ніколи тут не були, а по-третє, хотіла показати Україні таке явище, як рок-хор в Англії, де люди приходять, щоб отримати хороший настрій. Вони є пенсіонери, різного віку, від 20 до 80. Люди не є музиканти, вони просто мають бажання отримати настрій хороший, поспівати. А от декотрі учасниці хору прибули у Львів не тільки поспівати, але й побачити батьківщину своїх родичів. Ми любимо Львів, і насправді моя сім'я жила у Львові до війни, тому я дуже зворушена побачити місце, де жили мої батьки. Організацією концерту зайнявся настоятель гарнізонного храму, отець Степан Сус. Священик каже, ідея запросити роківських бабусь до Львова виникла спонтанно.
Маючи друзів в Лондоні, які знали самих хористів, виникла ідея їздити до Львова. Хочу сказати, що хористи мали вибір між Діснейлендом і Україною. Як вони мені пояснили, вони вибрали все-таки їхати в Україну, знаючи, чуючи про всі події, які переживає наша країна. Храм був вщент забитий людьми. Уже після перших мелодій слухачі почали підтанцьовувати та підспівувати. Це чудово, це просто піднесений настрій. Дуже чудова з Богом молитва. Це геніально. Ну, це надзвичайно і те, що ви зараз чуєте. Так живе світ і так живе Львів. Супер, ми тільки що прийшли, що не стали зрозуміти. Ну, поки що танцюємо, як бачите. Такі речі треба згадувати, пам'ятати. Я пам'ятаю мету цього концерту. Саме так, як потрібно, з весело, ніжно і з дуже сильними, дуже красивими голосами. Рок-концерт благодійний у підтримку дітей-сиріт. Окрім Львова, хористи завітають і до Тернополя. Василь Гуч, Віталій Ільчишин. Правда тут. Хвостаті моделі тепер мають де робити якісні світлини. У Львові відкрилася перша фотостудія для тварин. Творець такого креативного задуму – переселенка з Донецька. Дівчина отримала фінансову допомогу в межах одного із соціальних проєктів і за ці кошти нарешті зайнялася мріяною справою. У фотозоні для тваринок побувала вже Юліана Прядко. Гарно сфотографувати улюбленця – справа нелегка та гамірна, але ось ця дівчина труднощів не боїться. Знімкує здебільшого тваринок і не лякається старої мрії у новому місті. З початком війни дівчина переїхала до Львова із Донецька і втілила у місті Лева своє давнє марення. Справа із відкриттям звіриного фотосалону пішла швидше, коли Наталія отримала допомогу у межах проекту підтримки переселенців. Його фінансує Міністерство закордонних справ Литовської Республіки. Участь у цьому проєкті інноваційного підприємництва була для мене як такою останнім таким шагом, який дозволив мені відкрити все ж таки студію. Я отримала 1000 євро на обладнання і трошки докупила обладнання до того, що вже було. Та в такій роботі самому не впоратись. Тож у Наталії є головний асистент – її донечка. Основне завдання дитини – це привертати увагу тваринок до камери та слідкувати за їхньою безпекою. Взагалі, коли ми здаємо фотки, вже готові, частіше за все, хозяєва тварин говорить, що вони якби заново влюбляються у своїх собак. Знову закохатися тепер можуть і в Чарліка. Собаці лише 5 місяців, і це його перша фотосесія. В сім'ї він не один. Вдома на нього чекають ще 3 песиків, 2 щурика та стільки ж змій. Кілька хвилин роботи, і Наталія вже готова ділитися з нами новими фото. Юліана Прядко, Григорій Сюськін. Правда тут. Камбек легенди. Артем Федецький повернувся до львівських Карпат. Футболіст вже готовий із зелено-білими боротися за місця в Лізі Європи. За час відсутності захисника минуло вже 5 років, у клубі відбулося чимало змін. Та для футболіста Львів – це місто, яке дало поштовх 44-му номеру Карпат до великих звитяг. В ексклюзивному інтерв'ю для телеканалу «Правда тут» Артем поділився своїми враженнями від повернення до міста Лева. Захисник Дніпра, Дармштада, легенда Карпат та загалом українського футболу повертається до міста Лева. Таке відчуття, коли повернувся на базу, що він не їхав звідти. Адже, звичайно, помінялася трошки команда і прийшли нові гравці. Старі гравці пішли в інші клуби, але тим не менш знайомі лиця залишились і працівники бази, і деякі хлопці, з якими разом грали. Закарпати Артем уже грав. У складі зелено-білих він провів 3 роки. Зіграв у 75 матчах, де відзначився 12 разів. Та чого тільки вартує його гол у ворота турецького Галатасараю. Тоді на 93-й хвилині захисник львівської команди опинився на позиції форварда та забив гол, який став вирішальним у протистоянні. Самі хороші, теплі відчуття і тим не менш, все одно десь в душі колись таке в мене було, що можливо повернутися. Я дуже зараз задоволений, повернувся, скажімо так, для себе в рідну команду. А до повернення Артем встиг з Дніпром вийти у фінал Ліги Європи, де дніпряни поступилися іспанській Севільї. Та тим не менш гідно боролися за європейський тріумф. З Карпатами ж прагне здобути таких самих висот.
мене хороший досвід Єврокубків, а знаю в Карпаті одне прагнення – це повернутися в Єврокубки, пережити ті дійсно круті емоції, які ми пережили разом 5-6 років назад. А через два роки після того, як Артем покинув Карпати, в країні почалася війна. Футболіст не лишився осторонь цих подій. Їздить на передову, аби підтримати наших захисників. Крайній раз встигли навіть зіграти в улюблену гру з військовими майже під носом у бойовиків. Перший раз ми побували в зоні АТО разом з футболістами Дніпра. Це був і Роман Зозуля, і Мирон Маркевич, так само і Володимир Єзерський. І ми були просто, ну, так сказати, в прямому розумію це слово, шоковані увагою до нас. І наші військові, наші герої були шоковані також наша увага до них. Ну, це супер. І просто коли звідти ми приїхали, бажання повернутися, ну, просто в мене і зашкалює. І я радий, що в нас зараз виявилася така нагода цього року поїхати і пройти до наших військових. Я думаю, це ще не остання наша поїздка в зону АТО. З Карпатами Артем підписав дворічну угоду. Сподіваємося, що він у футболці зелено-білих покаже ту гру, з якою вже підривав Лігу Європи. Андрій Дідоводюк, Віталій Чишин. Правда тут. Ось такими були новини на цю мить. Слідкуйте за нашим ефіром і нашукайте правди на інших телеканалах. Правда тут.